Володимир Будаєв до геріатричного пансіонату переїхав лише 2 тижні тому. Чоловік художник. Його роботи були на виставці у Бастіоні по всій країні і навіть у Європі та США. Мистецтвом займається все життя. Тож у пансіонаті йому вже виділили майстерню для роботи, куди він потрохи перевозить речі і вже має нові замовлення. Я маю написати її портрет. Між іншим, то її он дідусь. Оце її дідусь. Правда, я у кольорі написав, ну а зараз то тільки набросок був. Задоволена життям у пансіонаті і пані Яна. Жінці вже за 80, і вона має сумну історію. Її чоловік та син померли, тому жінка залишилася сама. Тут же проводить час з позитивом, відзначає людяне ставлення, найбільше любить читати. Я люблю книголюб, я люблю кросворди і читаю багато. Для мене це насолода. А хтось любить от, в шахати грати, хтось любить поговорити собі. Ну, каже, знаходить своє дозвілля, хто що любить, розумієте, каже, має своє хобі. Ну, от я кажу, мені то, що я читаю, бібліотека гарна, можу читати, є вибір. В Івано-Франківському геріатричному пансіонаті проживає 200 людей похилого віку та з особливими потребами. Для їхнього комфорту адміністрація намагається організувати різне дозвілля – бібліотеки, господарство, майстерні. Тепер додався і спорт. Тенісні і шахово-шахматні столи, ще лавки і урни – це завдяки тому, що ми приймали участь в бюджеті участі, стали переможцями в нашій номінації і, відповідно, фірма нам облаштувала це місце дозвілля, яке нам насправді дуже потрібно. У мерії відзначають, намагається допомагати пансіонату, хоч він і перебуває в обласному підпорядкуванні. Вдалося встановити тенісний стіл і стіл для гри в шашки. Ну і взагалі геріатричному пансіонату ми час від часу допомагаємо те, що можемо. В геріатричному пансіонаті планують і надалі розвивати дозвілля, аби зробити життя мешканців якомога комфортнішим. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».